Олександра Мінчук слідкує за творчістю Тетяни Літераті. Про те, що з авторкою буде зустріч, дізналася з інтернету. З Фейсбука узнала, від знайомих узнала, потім Таня рекламувала в Фейсбуку, що буде. Так що я слідкую за її книгами, дуже багато книг, фактично всі її книги у мене є. І те, що пише у Фейсбуку Таня Літераті, з задоволенням читаю, за кордон відправляю. Наші там син в Америці з задоволенням читають. Чекаю ще на угорське видання, бо в мене в Угорщині сестра рідна. Олексій Темнов приїхав зі Словаччини, придбав дві книги. А Танечку Літераті я підписаний на Фейсбуці. У мене є підписка на неї. Я там прочитав, що сьогодні буде зустріч. У мене не було першої книжки, а мого швагора не було четвертої книжки. Я вирішив сьогодні придбати. Тетяна Літераті участь в акції «Письменник за прилавком» бере вп'яте. Такий цікавий досвід, зовсім інше, ніж на презентаціях, зовсім інше, ніж будь-де. Тобто стояти за прилавком, продавати свої книжки. Дуже цікаві приходять люди, не тільки купити книжки, а розказати про своїх рідних, розказати, дати мені якісь ідеї стосовно наступних матеріалів, статей. Минулого разу подарували мені дуже гарні старовинні фотографії. За словами Тетяни Літераті, за годину, поки тривав захід, читачі придбали понад 30 книг. Акція «Письменник за прилавком» триватиме до 17 грудня. Олеся Колодій, Андрій Гісим. Новини на Суспільному.